хочу сказати, що сьогодні зібралися вже третій раз підряд перед Пасхою. Цього року вже третій раз підряд перед Пасхою ми збираємося громадські спасиво Заріччя, також велика частина Всеукраїнського об'єднання «Свобода» допомагає. Шостий рік підряд ми вже проводимо толоку, прибирання. Іменно на, ну, ми її називаємо пасовисько. Хочеться також попросити людей, які ходять сюди, ходять по нашому місці, ходять по Україні, щоб вони, кидаючи там сміття, мусор, які завжди задумувалися над тим, що потім цей мусор комусь приходиться збирати. І якщо людина здатна кинути цей мусор, хай вона буде здатна завжди прийти і поприбирати за собою. І також, ну, хочу наголосити, що люди, які приходять сюди на перший рік прибирати цей мусор і, скажімо так, робити наше життя чистішим, то вони собі не зможуть за майбутньому дозволити розкидати цей мусор і будуть вчити своїх дітей жити чисто і гарно. І щоб ми завжди жили, старалися жити як для себе, так і для своєї держави. Дякую, слава Україні! Щороку ми проводимо тут прибирання нашої території. Це вже шосте прибирання, шостий рік ми сюди виходимо. Багато парослі молодих дерев, вільхи виростає. І тут збираються соціально вредні люди і починають тут пити, і наркомани збираються. Так що мусимо то все чистити, щоб люди вільно заходили додому. Ми з заріччанцями і з активістами Всеукраїнського об'єднання «Свободи» проводимо, повторюся, цю акцію вже шостий рік поспіль. Закликаю всіх залучів'ян брати приклад і проводити подібні акції в своїх мікрорайонах. Дякую. Залучив.net